Найвисокогірніший лижний курорт України на полонині Драгобрат розташований біля підніжжя гір Стіг і Близниця поблизу селища Єсеня на Рахівщині. Цього сезону сніг уже порадував туристів, які навідуються на Закарпатті з усієї України. Поціновувачі зимового відпочинку курортом задоволені, однак вболівають за покращення сервісу. Ой, враження потрясне, просто. Це чудо, це Карпати, це така краса. Раджу всім приїхати сюди, відпочити. Дорога дуже така стрьомна, екстремальна. Та я тут вже ж не перший раз, я вже тут раз третій там, чи четвертий. От. Ну, я ж кажу, ну, все нормально, там дорога це таке, от, якби ще от, резервну лінію електричну проклали, щоб цілий день там ну, це, електроенергії не було, то, в принципі, взагалі, ну, якби. То стіни нормальні, ціни ж якби помірні, ну, порівняно з Буковою. Снігу багато, начало сезону, приїхав покататися, все добре, дуже все подобається. То, що найвисокий курорт в Україні, сніг настоящий, не іскусственний. І чисте повітря для дітей і для всіх відпочиваючих. Очільники ж гірськолижних комплексів, які знаходяться на Драгобраті, називають себе романтиками своєї справи та закликають державу хоча б мінімально підтримати туристичну галузь. Вкладати кошти у розвиток, як це роблять у європейських державах. Треба географію розширяти, а не скупчувати все. Тут просто тут елементарна інфраструктура створена. І тому от, все на цій бідній горі Стіг трамбується докупи, тому що основа – це лижі і сноуборди. А, скажімо, хати і ці міні-готелі, колиби – це другорядна справа. Очільник управління туризму та курортів Закарпатської облдержадміністрації Денис Ман розповідає, що наразі вони завершують інвентаризацію комплексів, які офіційно працюють на Драгобраті. У планах робота над покращенням туристичного іміджу Закарпаття та розвитком у краї зимового туризму. Якраз ми закінчуємо зводити зимову інвентаризацію всіх таких об'єктів, які дають розміщення по наших комплексах. То на даний момент їх трошки більше 40. Це ті, які офіційно у нас зареєстровані, мають не статус там сільської садиби, а дійсно ті, які зареєстровані і надають послуги розміщення, як готельного типу, чи ті ж самі, які прокати лиж тут надають, підйомники і так далі. Туризмознавці запевняють, що потенціал у Драгобрата величезний. Наразі основне завдання – вирішення питання із дорогою до курортів та впорядкування комплексів відпочинку.